Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України сьогодні грає четвертий тур Ліги Націй проти збірної Чехії. Це буде матч відповіді. Перший матч наша збірна програла з рахунком 3-2. І зараз потрібно відповідати чехам, на що і наша команда налаштовується. Обов'язково пишіть в коментарях свої прогнози на цей матч, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бажаємо перемоги нашій збірній. З центру поля відразу розводять чехи. Пішли контролювати м'яч на нашу половину поля. Крейчі, Шульц. Дуже непогано. Чехи просувають м'яч до останньої третини поля. Провод на Шика. Передача не проходить. Україна м'яч перехоплює. Момент може бути перший. Шапаренко біля штрафної. Передача на Мудрика. Вихід. Удар в дальній. Михайло нічого собі. Забиває гол і відкриває рахунок в цьому матчі Михайло Мудрик. Перший гол вже з першого ж удару по воротах. Фантастика. Як же швидко Україна вийшла вперед. Відразу до вболівальників наші футболісти побігли. Ну і ось від першого обличчя удар Михайла в дев'яточку. Дуже класне виконання, хороший момент. Ну і передача Шапаренка теж не менш хороша. Знову перехоплення від України. Довбик. Довбик з м'ячем. Можна знайти варіант знову на Михайла Мудрика. Мудрик, передача під удар. Артем Довбик, штрафний удар. Довбик тягне голкіпер. Кутовий для нас. Подача на дальню. Зубков. Зубков, удар! На місці Ковар. Бере м'яч в руки. Швидкість набирає зараз гравець збірної Чехії по лівому флангу. Доходять до нашої штрафної. Шульц, Шульц, Шульц. Намагається обіграти. Шульц готує момент для своєї команди, але втрачає м'яч. Шапаренко розвертається. Шапаренко на Довбик. Артем Довбик. Знову на Шапаренка. Микола зараз вже в штрафній. І намагався знайти Артема, але тут Судаков підбирає. Шапаренко на Довбика. Гол, але положення поза грою, на жаль, офсайд. Фіксує лайнсмен. Шапаренко, Зубков, Зубков, вже в штрафній збірної Чехії. Олександр Зубков пробиває в ближній, тягне голкіпер. Ще один кутовий для нас. Подача неякісно була розіграна, але Шапаренко залишається з м'ячем. Дуже активний він на початку цього матчу. Шапаренко обігрує, Довбик на ударній позиції. Удар дальній не влучає в площину. Але буде кутовий, тому що був рикошет від футболіста збірної Чехії. Пішов на вісь від Тимчика на ближній. Удар з пустих воріт виносять. Артем Довбик мав шикарний момент зараз. Але не забив його. Зубков. Зубков під удар. Шапаренко. Шапаренко вже в штрафній на Довбика. Його зупиняють. Крейчий м'яч просто вибиває в аут. Судаков. Судаков. Передача на Шапаренка. Удар. Ще один сейв. Які моменти в нашої збірної. Просто неймовірний матч. Подача. Ще один удар головою. На місці голкіпер. Провод запускає Хложик, Адам Хложик перед штрафною розвертається, Хложик намагається зайти, але його не пускають наші футболісти. Дуже динамічний перший тайм, друзі. Наша збірна грає набагато краще, але ж забили, на жаль, тільки один м'яч. Момент, провод, удар не влучає в площину. Фантастичний шанс в чехів. Зубков, є закидання на Артема Довбика, Довбик, передача на Судакова, Судаков. Назад на Зубкова, пас не проходить. Один із останніх моментів в цьому таймі зараз може бути, а там Гложик в нашій штрафній. Гложик, дають йому пройти, він віддає на провода. Провод, Рнеш зараз буде запускати партнера, знову провод. Тотальний контроль від чехів зараз, останні хвилини, кутовий. Пішла подача на ближню, наші м'яч вибили і, скоріш за все, арбітер дасть зараз свисток, хоча атака продовжується. Крейчі, Шик, Шик, удар, Трубін тягне, арбітер дає ще один кутовий. Подача на ближню, відбилися, Голеш забрав м'яч, Крейчі, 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 передача, вибито, і на цьому нарешті перший тайм завершено, Україна поки що перемагає в цьому динамічному першому таймі. Йдемо на тайм другий, бажаємо перемоги нашій збірній. Мудрик має простір, Михайло Мудрик, простір для удару зараз, пробиває, але блокується удар захисниками. Подача, Довбик, програв боротьбу, Судаков підбирає м'яч. Георгій Судаков під тиском захисників. Шапаренко. Тимчик, Тимчик. Дають пробивати, але заблоковано. Удар дальній. Трубінь тягне. Хороший постріл від чехів. Підбирання за Миколенком. Мудрик на просторі. Зараз вмикає швидкість Михайло Мудрик. Може проходити зараз захист. Обрізає. Добре. Заходить в штрафну площу суперника. Але далі не вистачило йому точності в передачі. Довбик. Класно. Забрав м'яч сам. Мудрик приймав від нього передачу, повертає на Артема, Артем розвернутися не зміг. Хороша атака перспективна в України, зупиняється, але Шапаренко другим темпом
може зараз віддати на Циганкова. Він в штрафній, Циганков, Довбек, під удар Мудрику, можна робити дубль, ні, блокується. Чехи, небезпечно, Гложек пробиває, Трубін тягне. Передача хороша, Шапаренко вже в штрафній збірної Чехії, Мудрик. Михайло Мудрик, під удар, Циганков, на Артема Довбека, розвернутися, Судаков, 2-0. Україна збільшує перевагу над суперником. І Георгій Судаков забиває свій м'яч в цьому матчі, друзі. Ми дуже переконливо себе демонструємо на рівні збірної Чехії. Хороший розіграш, дуже класно тут підключився і Мудрик, і Циганков. Артем розвернувся, зона 11-метрової, і Судаков розстрілював голкіпера. І останні 10 хвилин Україна була в атаці, м'яч втратила. Перехоплення за чехами, відтік, розіграш від чехів, намагаються переходити в активну фазу атаки. Ми накриваємо доволі високо нашого суперника і не даємо розвивати свою атаку їм. Ну, зараз проходять Шульц, тут не дуже активний, але моментів в нього не було багато. Закидання на Лінгера, Лінгер в штрафній. Лінгер прибирає, назад віддає на Голеша. Голеш. Соучек переводить на лівий фланг. Адам Гложек тут опиняється. Ну, зараз будуть тиснути на наші ворота на останні хвилини. Шик, перештрафний, дальній удар неточний. І в нас заміна. Зараз вийде Конопля замість Тимчика. Михайло Мудрик на просторі, на лівому фланзі. Проти нього Цоуфал. Мудрик бере зараз, але Цоуфал ставить корпус. І з м'ячем Чехія. Остання хвилина, друзі. Лінгер на фланзі, віддає на Голеша. Шульц, Шик. Шик поки що один в центрі. Одна хвилина залишається. Я думаю, чехи максимум гол престижу зможуть забити. І то це максимум. Шик намагається накрутити наших захисників. Іде на Шульца. Шульц! Слабий удар дуже вийшов в нього. І Трубін тягне. І на цьому матч завершено. Друзі, дуже хороша гра від збірної України. Ви всі 25. Сьогодні прогноз позитивний для нашої збірної. Ми перемогли чехів, як мінімум, в цій грі. Якщо вам сподобався цей матч, обов'язково ставте лайк. Пишіть обов'язково свої прогнози. І обов'язково заходьте в Телеграм. Зараз ви бачите QR-код або за посиланням в закріпленому коментарі чи в описі. Підписуйтесь на Телеграм-канал, де ви будете отримувати сповіщення про вихід нового відео, про старт прямої трансляції. В нас тут і кар'єрки виходитимуть, і вже виходить кар'єра за Рому, наприклад. Ну і, звісно, прямі трансляції по Ultimate Team. Тому підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.